Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. На Тернопільщині з кожним роком зростає кількість туристів. Підпільний м'ясо-ковбасний цех викрили працівники Державної податкової міліції в області. 7 квітня відзначатимемо Благовіщення Пресвятої Богородиці. Повільними темпами, але все-таки погода на Тернопіллі дещо поліпшується. 6 квітня в області часом дощ та мокрий сніг, слабка ожеледь, слабкий туман і слабке налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку. На дорогах місцями ожеледиться, температура повітря впродовж доби 0,5 тепла. 7 квітня часом невеликий мокрий сніг. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Вночі 0,5 морозу, в день 0,5 тепла. 8, 9 та 10 квітня без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться, слабкий туман. Температури повітря вночі 0,5 морозу, в день 2,7 тепла. Поступове підвищення температур. Ввечері 5 квітня та впродовж ночі 6 квітня на Дністрі біля Заліщик очікується проходження максимального рівня води. Місцями можливий вихід води на заплаву, повідомляє обласний гідрометцентр. І чи не виникли паводки у Гусятинському районі? Чи готові відповідні служби до надзвичайних ситуацій? Телефоном із Гусятина моя колега Оксана Гриців. Голова районної державної адміністрації Олександр Собонь провів засідання оперативного штабу координації дій з проведення заходів та мінімізації можливих негативних наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з пропуском льодоходу, повені та паводків у 2013 році. Керівник району наголосив на оперативності здійснення заходів щодо недопущення надзвичайних подій, пов'язаних із можливим підтопленням територій населених пунктів району. Для цього буде розгорнуто роботу оперативного координаційного центру на базі служби цивільного захисту в районі, забезпечено необхідним обладнанням для відкачки води, в разі необхідності буде надано допомогу в питанні відкачування води з криниць жителів району. Дільничним інспекторам доручено обходити житлові будинки, які знаходяться у зоні підтоплення, в разі необхідності здійснювати охорону майна жителів, які можуть бути евакуйовані в разі підтоплення. Спеціально для «Вістей ТТБ» Оксана Гриців з Гусятина. Взаємодія підприємств туристичної, готельної і ресторанної індустрії, реалії та перспективи. На таку тему у Тернополі відбувся круглий стіл. Докладніше Ольга Романюк. На Тернопільщині з кожним роком зростає кількість туристів. Цьому сприяють транскордонне розміщення в області, а ще багатющий арсенал історичних пам'яток, природні багатства. Ще б до цього доплюсувати якісну сферу послуг, то кошти полилися б обласну казну. Бо ж відомо, сучасна туристична індустрія є однією з найбільш прибуткових галузей економіки. Є аксіомою, що однією із умов успішного розвитку туризму є наявність туристичної інфраструктури, основними складовими якої є сучасні заклади розміщення та харчування. Щорічно в області зростає кількість закладів розміщення. Вони є різного рівня комфортності і задовольняють попити споживачів різних смаків і можливостей – від готелів трьохзіркової зірки до хостелів. В переважній більшості вони є власністю фізичних осіб. Лише кілька відсотків належать юридичним особам. Фактично, це є внутрішні інвестиції в економіку області. Професор, завідувач кафедри Краківського економічного університету Джозеф Сала каже, що їхнє місто давно вже зробило акцент на розвиток туризму, хоча Польща загалом не входить до найбільш розвинутих туристичних країн. Кожного року у Кракові 6 мільйонів приїжджих, тут діє 400 готелів, 1700 закладів харчування. І саме завдяки розвитку туристичної сфери місто розбудовується. Обязательно должен быть стратегию развития. А в Кракове была разработана еще специальная программа развития туризма. И там говорится о инвестициях. Польша получила большие деньги от Европейской Унии.
З 2012 року у Тернополі теж почала діяти програма розвитку туристичної галузі, яка розроблена до 2015 року. Правда, не настільки фінансово наповнена, як би хотілося, але у міській раді сподіваються, що саме вона сприятиме привабливості міста. На ці заходи, які зв'язані з розвитком туризму, передбачена сума коштів щороку в межах 200 тисяч гривень. Як я вже говорив, що, на жаль, минулого року через проблеми із проплатами і казначейством ми не змогли ефективно скористатися всіма коштами. В цьому році ми почали працювати трошечки активніше, і ми надіємося, що ми всю суму зможемо максимально ефективно використати на розвиток туристичної галузі міста Тернополя. Влада і громада повинні об'єднатися, щоб перетворити наш обласний центр та й загалом усю область на привабливий для туристів край. Бо для цього є усі передумови, переконані учасники круглого столу. Ми маємо унікальну історію, тільки ми не маємо вже архітектуру. Так, ми не Київ, ми не Львів, але в той же час є певні прожекти, які дозволять і які можуть зробити із того Тернополя нашого, і зумінку туристичну. На це потрібно і політична воля, і громадянська мужність для того, щоб зберегти оцю центральну частину історично відновлюваною, поетапно. Але це має бути вже і закладено в стратегії розвитку міста. Це має бути додаток до генерального плану затвердженого міста. І по чуть-чуть відновлювати ті історичні об'єкти, ті історичні місця, які є абсолютно унікальними. Співробітники Державної податкової міліції у Тернопільській області викрили підпільний цех, у якому 38-річний підприємець незаконно виготовляв м'ясо-ковбасні вироби, не маючи на це ані відповідних дозволів, ні умов. Про це у сюжеті Наталки Грисько. Підпільний цех під Тернополем незаконно функціонував протягом 2012 року. Продукцію, яка виготовлялася у антисанітарних умовах, постачали у торгову мережу обласного центру. Не було на ній і відповідного маркування про її склад і виробника, як це передбачено законом, з метою інформування споживача. Матеріали по даному факту направлені до міжрайонного управління санепідемслужби у Тернопільській області. Прийнято рішення про вилучення сировини та продукції з обігу і заборону її реалізації в майбутньому, зазначив заступник начальника управління податкової міліції в Тернопільській області Дмитро Пужляков. Підпільний цех, діяльність якого організував 37-річний приватний підприємець, діяв поблизу Тернополя. Виробництво продукції здійснювалося в антисанітарних умовах. Виготовлена продукція не маркувалася, як це передбачено чинним законодавством, з метою інформування споживачів про її склад та виробника. Споживач не може відрізнити підроблену продукцію від тої, що виробляють у спеціалізованих цехах та мають на це відповідні документи. Зазвичай продукція, виготовлена у підпільних цехах, є значно дешевшою і не має відповідних маркувань. Ті магазини, які продавали дану продукцію, вони знали, що це є не зовсім та продукція, яка відповідала би державним нормам, технічним умовам, в зв'язку з тим, що там навіть не було ні маркування, ні товарних для товару супроводжуючих документів, які підтверджували якість сертифікатів відповідних. В зв'язку з тим, я так розумію, що вона була більш дешевша, ніж інша продукція. Тому виробники і так само продавці йшли на те, щоб її реалізувати. І продовжуємо тему. На Тернопіллі молодий львів'янин викрав із салону чужого автомобіля барсетку з документами та грошима. Спіймати зловмисника правоохоронцям вдалося аж на території Хмельниччини. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. За підозрою у вчиненні крадіжки тернопільські оперативники затримали 25-річного львів'янина. Житель сусідньої області викрав із салону чужого автомобіля барсетку з документами та 3000 гривень. У чергову частину Тернопільського міського відділу надійшло повідомлення від жителя міста Тернополя про те, що невідома особа із його службового автомобіля викрала сумку із грошима. Даний факт було занесено у єдиний реєстр досудових розслідувань. Випадковий свідок цієї події побачив, як невідомий підкрався до транспортного засобу, що стояв на території станції техобслуговування, і поліз до салону через задні дверцята. Очевидець збагнув, що це може бути злодій, адже він покинув легковик з чимось за пазухою.
Підозри невдовзі підтвердилися. У чужій автівці погосподарював крадій. Власник виявив, що зникла барсетка з документами та грошима. Він повідомив про крадіжку правоохоронців. Через декілька годин на території Хмельницької області тернопільські оперативники затримали львів'янина. Того ж дня працівниками міліції було затримано громадянина України, жителя міста Львова, який в ході проведення із ним слідчих дій зізнався у вчиненні даного злочину. Та під час проведення слідчого експерименту було виявлено речові докази, а саме сумку, яку він викрав. За вчинене зловмисникові доведеться відповісти. Частина 2 статті 185 Кримінального кодексу України, у порушенні якої звинувачують львів'янина, передбачає 5-річне обмеження або позбавлення волі. Триває розслідування. Свято сім'ї в очікуванні дитини відзначає Тернопіль у День християнського благовіщення у неділю 7 квітня. Уже третій рік поспіль воно об'єднує тернопільські сім'ї в одну велику родину. У рамках тижня підготовки до свята пройшла інформаційно-просвітницька кампанія з питань здоров'я вагітних, материнства, батьківства, запобігання непланової вагітності і проти абортів. А напередодні, 5 квітня, міський голова Тернополя Сергій Надал привітав майбутніх мам у пологовому відділенні комунальної міської лікарні номер 2. Їхні очі сяють від радості, дещо схвильовані і такі прекрасні. Дивлячись на них, розумієш істинне покликання жінки – бути матір'ю. Вони вже зробили свій вибір на користь дитини, адже одним не дозволяли народжувати лікарі, а для інших – це вже третя дитина. Сказала наша лікар, що в мене дуже великі проблеми були з здоров'ям, але сказала, що я взагалі не зможу мати дітей, але я пішла на такий крок і вже 5,5 місяців виношую хлопчика. У мене 2 хлопчика. 11-10 років, а це буде дівчинка. Я дуже щаслива, що Бог мене так нагородив. Сергій Надал вручив вагітним, які у майбутньому стануть багатодітними матерями, квіти та подарункові набори для новонароджених. Весняні тюльпани отримали усі жінки при надії. В цей день, звичайно, хочеться сказати слова подяки всім матерям за те, що нас народили, виховали. Побажати міцного здоров'я тим жінкам, які сьогодні є вагітними, або які в подальшому збираються стати матерями, для того, щоб народжували здорові діти, і ті діти росли такими, якими вони хочуть їх бачити. Здоров'я всім, добра, великої Божої ласки. Цьогоріч міська рада виділила 200 тисяч гривень на придбання дихального апарату для підтримки життя немовлят, які народжуються недоношеними. Це дозволить створити на базі пологового відділення другої лікарні перинатальний центр. Здійснити структурні зміни планують протягом року. Наше завдання стоїть перетворити це відділення в центр другого рівня надання цього виду допомоги. Для цього ми вже створили об'єктивні умови, і міська рада виділила понад 200 тисяч для придбання апарату, без якого це не могло б бути. Це так званий апарат СІПАВ, дихальний апарат для новонароджених дітей, яких є вади дихальної системи. Як зазначив Ростислав Левчук, рівень народжуваності в обласному центрі почав зростати. До слова, поки тривали урочистості, у пологовому відділенні на світ з'явилося ще одне дитя. 7 квітня Міжнародне співтовариство відзначає Всесвітній день здоров'я. Про фактор ризику та методи профілактики захворювань дізнавалася Тетяна Гамрецька. Це свято засновано на честь створення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Глобальною ідеєю заходу є пропаганда здорового способу життя і боротьба з поширенням різних захворювань. Збереження здоров'я є дуже важливим. Зустрічаючись, ми бажаємо один одному здоров'я. Але згадуємо про здоров'я тільки коли в нас виникають якісь проблеми і коли ми звертаємось до лікарів. І у зв'язку з цим я би хотіла, що саме профілактичний напрямок є пріоритетним в діяльності галузі охорони здоров'я. І методи профілактики мають бути комплексними. І мені вбачається, що головна роль тут відводиться лікарям первинної ланки, тобто сімейним лікарям та дільничним терапевтам. І саме вони повинні доносити до населення, що таке здоровий спосіб життя, як його формувати, що таке здорове харчування,
які фактори ризику різноманітних захворювань, методи профілактики, як уникнути факторів ризику, як боротися з надлишковою масою тіла, а також з малоруховим способом життя. І тому це є пріоритетним. Щороку для офіційних заходів, присвячених цьому дню, вибирають окрему тему. У 2013 році обрано проблему гіпертонії. Гіпертонія або високий кров'яний тиск підвищує ризик розвитку інфаркту, інсульту і може призводити до аритмії та серцевої недостатності. У понад 40% дорослих людей у світі розвивається гіпертонія. Та виникненню цієї недуги можна запобігти і вилікувати. З методів профілактики. Давайте перше, щоб говорити про профілактику, треба знати фактори ризику. А власне, що, до чого ми будемо вести профілактику? Основним з факторів ризику серцево-судинних захворювань є підвищений артеріальний тиск. І недарма в нашій державі приділяється така велика зараз увага до артеріального тиску. Йдуть цілі програми, йде їх фінансування, пілотні проекти для доступності пацієнтів до медикаментозної терапії. Тому що артеріальна гіпертензія, вона впливає на такі кінцеві точки, які впливають на тривалість життя, тобто це навіть веде до смертності, інвалідизації населення, це мозкові інсульти, інфаркти, ураження нирок, ураження дрібних судин очей, рук, ніг і так далі у пацієнтів. Тому це дуже важливий напрямок роботи, контролювати і знати, який рівень людини артеріального тиску. Поруч з підвищеним артеріальним тиском, одним з факторів, на який ми не модифікуємо, можна на нього повпливати, це є паління, тому що паління зараз досить поширене нації українців, і страшно те, що поширене паління більше серед жінок навіть часом, ніж серед чоловіків. І людина, яка викурює цигарки, вона має наражає себе на небезпеку завідомо, тому що в нікотині, в тютюновому димі є понад 4000 токсичних речовин, які погіршують стан серцево-судинної системи. Всесвітній день здоров'я – це привід пригадати нам, що більшість жителів Землі не зауважує і практично не цінує здоров'я. Попередження таких хвороб, як інфаркт, інсульт, гіпертонічний криз, залежить від нашого способу життя. Є піст, якраз є нагода в українців трошечки мотивуючи поставити собі за таку мету і обмежити себе в чомусь, а обмежити от якраз оці будуть методи профілактики, обмежити себе в харчуванні м'ясній їжі, в калорійній їжі, обмежити, зменшити нікотин або навіть собі зробити таку настанову, відмовитися від паління. Тобто це є такий, можливо, один із вагомих стимулів. Обмежити вживання кави для тих людей, у кого кава викликає підвищення артеріального тиску. Тобто от на ці фактори ризику якраз треба і на ці фактори модифікувати. А далі про мистецтво. 9 майстрів Тернопільщини представили свої роботи в обласній бібліотеці для молоді. Спільно з працівниками обласного методичного центру народної творчості бібліотекарі організували виставку «Обереги душі народної». Творчі роботи народних майстрів бачили наші кореспонденти. Декоративне прикладне мистецтво майстрів у різних стилях. Через такі виставки бібліотека живіша для читача, каже Леся Олійник. Це і вишиванка, бісероплетіння, народний одяг, соломоплетіння, це є і кераміка, іконопис, і різьба по дереву. Не тільки книга духовна, але щоб люди побачили. Якщо раз побачиш, сто раз можна почитати, але коли раз не побачиш, це просто щоб поєднати духовне слово з духовною працею, з мистецтвом майстрів. І от ми почали з одного майстрів. Я стараюся на кожну виставку запросити інших майстрів. Ми не повторюємося. Юрій Іщук представив гончарні вироби – посуд, декор, предмети побуту. Привіз усе із віддаленого хутора. Там його майстерня. Наш світ настільки наповнений негативністю, по-перше, пластиком, тим всім. А це є все-таки натуральне, без шкоди для здоров'я, можна сказати. І, звичайно, це є підтримка традицій все-таки наших предків, щоб воно не завмерло. Тому що, якщо взяти Тернопільську область, у нас на Тернопільській області дуже мало гончарства є. Десь, не десь зараз помаленько відновлюються осередки, але це дуже мало. Вперше на стінах бібліотеки колекція сумочок. Майстриня Тетяна Паламарчук виготовляє їх із атласних стрічок. У жінки економічна освіта, але рукоділля тепер займає більшу частину її часу. Вони пасують до якогось такого, може, святкового
одягу, який можна вдягнути десь на якесь свято, на якийсь бал, на якийсь ресторан, можливо, можливо, на весілля кудись. От вони виглядають святково. От також це дуже такі весняно-літньо-осінні, скоріше, варіант, ніж зимовий, бо вони такі декоровані за допомогою квіток з атласу і різних намистин. Тобто виглядають вони так дуже по якось по-весняному. Виставку 9 майстрів можна оглянути ще впродовж місяця. 10 травня у бібліотеці її закриють великодніми виступами народних ансамблів. У неділю, 7 квітня, християни Східного обряду відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Третє за значенням релігійне свято після Великодня і Різдва Христового. Детальніше дивимось далі. В Україну свято прийшло з утвердженням християнства. У цей день архангел Гавриїл провістив Діві Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого Ісуса Христа. У народі побутує ще одна назва – третя зустріч весни. Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Свято Благовіщення основане на подіях, які пригадує нам Святе Євангеліє, записав головно євангелист Лука, подію, яка розповідає нам про те, як архангел Гавриїл був посланий Господом до Пречистої Діви Марії, щоб благовістити їй зачаття і народження Божого Сина, нашого Спасителя. В руки цієї тендітної дівчини була покладена доля цілого людства, кожного з нас. І Пресвята Богородиця у цьому святі дає нам, як і в цілому своєму житті, дає нам прекрасний приклад смирення у виконанні Божої волі. Господь Бог високо піднімає гідність жінки через це свято Благовіщення, бо саме в руки Пречистої Діви Марії віддається доля цілого людства, кожного з нас. Від її відповіді залежало також і воплочення Божого Сина. І вона радо прийняла цю Божу волю. Одним словом, в українській мові воно перекладається дещо більшим реченням, але це одне слово було «Амінь». «Нехай станеться згідно Твого слова». Пресвята Богородиця таким чином продовжує для нас і сьогодні бути вчителькою смирення у прийнятті і виконанні Божої волі. Богослужіння праздника Благовіщення повне урочистих та радісних гімнів. Тут повторюється добре знаний нам привіт ангела – радуйся. Головні мотиви свята – це втілення Божого Сина, привілеї Богоматеринства та спасіння людського роду. Для мене свято Благовіщення є, перш за все, духовним таким зразком. І якщо читаємо з Біблії, коли ангел Гавриїл сповістив при чистій Діві Марії, що народиться Син Божий, Спаситель людства, власне, оця благовість, добра новина, яку прийняла Марія у своє життя, повчає мене в тому, щоб прислухатися до Бога, до волі Божої, що для мене Господь готує в цьому житті. І Марія спочатку, дивимося, стривожилася так цією новиною, вона побоялася, але ангел їй відповів: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бозі». Власне, це слово «не бійся» допомагає мені в житті йти вперед, не зважаючи на будь-які випробування. І я би хотіла побажати для всіх наших тернополян, власне, не боятися йти вперед, не зважаючи на будь-які труднощі. Гарного завершення дня і добре відпочити у вихідні бажає вам канал ТТБ. А це був у мене все на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках вістей.